Хто обстріляв Донецьк? Чому росіяни не можуть збити українські безпілотники? А також продовження гучних корупційних справ та антиукраїнська заява прем'єра Словаччини? Про це і не тільки. Далі у випуску несеться. Почнімо з новин вихідних, а далі розповім про те, що вже трапилося сьогодні. 21 січня вранці ватажок терористичного угруповання ДНР Денис Пушилін заявив про нібито обстріл міста, стверджуючи, що загинули 27 цивільних. Про загиблих також повідомляє видання Reuters, публікуючи світлини свого фотографа з міста. І також світлини опублікував австралійський мовник. За повідомленням ватажка ДНР, постраждав мікрорайон текстильників. Австралійський мовник, який перебував на місці, записав чоловіка, який розповів про загибель власної дружини. Я слышал, прилетало на текстильщик, хотів позвонити жені, трубку вже не подымала. Все. Какой возраст супруги? 62 года. Молода женщина. Скажите, сколько прилетов слышали? Честно говоря, не могу конкретно сказать. Штуки три, это точно я слышал. Ну, очень громких, да? Очень громких, да. Потому что я начал, жена торговала вот этого десятковского магазина. Я же начал ей звонить. Ну, переживаю, думаю, по-любому где-то на рынке на текстиле прилетают. У меня недалеко я здесь был. Все, если трубка не поднимает, перезвонили. Ему где-то через 30, наверное. Окупаційна влада звинуватила в обстрілі Україну. Джерела Суспільного в Міністерстві оборони України назвали обстріл Донецька злочином окупантів. А от у прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку повідомили, і далі я вам процитую. Росіяни розповсюджують інформацію про удар по ринку в Донецьку. Відповідально заявляємо, що сили, які знаходяться в підпорядкуванні оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, в цьому випадку бойової роботи засобами ураження не вели. Донецьк – це Україна. Росії доведеться відповідати за відібрані життя українців. І сьогодні на прохання Росії відбудеться засідання Ради безпеки ООН. Очікується, що у ньому братиме участь міністр закордонних справ РФ Лавров. Тож очікуємо, що серед тем, про які говоритиме представник країни-агресорки, будуть нібито обстріли ЗСУ Донецька. А далі поговоримо про чергову атаку на Ленінградську та Смоленську області. І вони знову успішні. Безпілотники Служби безпеки України, зокрема, вночі 21 січня влучили у нафтовий термінал газової компанії «Новатек» в порту Усть-Луга. Те, що це саме операція українських спецслужб, нам стало відомо з власних джерел. Через масштабну пожежу довелося евакуювати весь персонал. Люди, до слова, не постраждали. А от займання вдалося повністю загасити тільки сьогодні в обід, пишуть пропагандистські медіа. І російський завод «Новатек» взагалі призупинив свою роботу. Про це вже пише Bloomberg. Порт Усть-Луга є одним з двох основних експортних джерел енергії з РФ у Балтійському морі. Він розташований за 130 кілометрів на південний захід Санкт-Петербурга та неподалік від кордону з Естонією. Комплекс в Усть-Лузі переробляє стабільний газовий конденсат на легку і важку нафту, дизельне паливо, газ і військово-морське паливо. Як же так трапляється, що вже не вперше українські безпілотники долітають до Ленінградської області? Через слабку російську протиповітряну оборону цієї області. І, ймовірно, ППО взагалі не захищає ділянку з півдня. Принаймні, так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. І також українські силовики вдарили з безпілотників по заводу «Щегловський вал» у Тулі. За наявною інформацією, завод виробляє системи протиповітряної оборони «Панцир-С» і «Панцир-С-1». Фамілія, ім'я, отець. Гринкевич Роман Ігорович. Знайшовся. На цих кадрах ДБР – затримання сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Це сталося сьогодні зранку в Одесі. Правоохоронці таки знайшли його місце перебування. І згодом генпрокурор Костін повідомив, що Романа затримали при спробі організації виїзду за кордон. Нагадаю, 18 січня Романа Гринкевича оголосили в розшук. За даними ДБР, він разом із батьком може бути причетним до розтрати державних коштів на майже мільярд гривень. Ця справа про постачання неякісного одягу для ЗСУ. Їм обом оголосили про підозру. І, як виявилося, син Роман втік від слідчих, а от Ігор Гринкевич і так під вартою з 30 грудня за іншої причини. Він ще пропонував хабар у півмільйона доларів працівнику ДБР.
І трьох інших фігурантів справи, керівників підконтрольних бізнесмену компаній, теж посадили під арешт на 60 діб із правом вийти під заставу у понад 500 мільйонів гривень. І от останнього, п'ятого фігуранта справи, Романа Гринкевича, сьогодні везли з Одеси до Києва. У столиці йому теж будуть обирати запобіжний захід. Проситимуть заставу у 500 мільйонів гривень, повідомив керівник ДБР під час прес-конференції. І, до речі, є ще одне питання у цій справі. Чи почуємо ми про оголошення підозр посадовцям Міноборони, без сприяння яких, вочевидь, прокрутити справу із постачанням неякісного одягу для ЗСУ було б взагалі неможливо. Так от, керівник ДБР поки на це питання прямо не відповів. Сухачов запевнив, розслідування ще десь на початковій стадії, хоч слідчі вже знають весь ланцюг постачання неякісного одягу, але поки про підозри мова не йде. Ну і керівник ДБР нагадав, що Міністерство оборони у цій справі клопоче за долучення до справи як потерпілу сторону. І продовжу випуск іншою корупційною справою. Є оновлення щодо бізнесмена Мазепи. І що стало відомо, за останній час розкажу далі. По-перше, адвокати бізнесмена подали апеляційну скаргу на ухвалу Печерського суду Києва. Нагадаю, Мазепу посадили під варту до 27 лютого із заставою у майже 350 мільйонів гривень. В Державному бюро розслідувань бізнесмена вважають головним фігурантом у справі, що призвела до забудови ділянки біля Київської ГЕС. А забудова цієї території може призвести до техногенної катастрофи. Про це сьогодні заявив керівник ДБР Олексій Сухачов. Під час прес-конференції він відповідав на питання навколо справи Мазепи. Він повторив майже усю інформацію, що була викладена ДБР раніше. Єдине, додав трохи деталей, як саме виводились державні землі під будівництво приватних будинків. Нагадаю, схема, про яку розповідають в ДБР, полягає в наступному. Чиновники виділяли землю на території Київської ГЕС, начеб то для ведення господарства підставним особам. В тому числі це були і студенти, які отримували за це по тисячі гривень. Потім ці ділянки купували компанії бізнесменів. А от потім забудовували вже елітним житлом і його продавали начебто від 500 тисяч доларів. Але нюанс був в тому, що нові власники на папері купували лише земельні ділянки. Відтак, ніхто за сам будинок податків, очевидь, не сплачував. Як же тоді ці будинки вводили в експлуатацію? Видавались довідки, у яких вказувалися завідомо неправдиві дані про те, що будинки побудовані ще до 1991 року. І також під час брифінгу Сухачов запевнив, що компанія Мазепи зараз може далі працювати. Правоохоронці не блокують діяльність інвестиційного фонду «Конкорд Кепітал». А от громадський рух «Маніфест 42» спочатку закликав українських підприємців об'єднатися та чинити спротив, як вони кажуть, свавіллю тилових силовиків. А тепер оголосив про перехід до більш радикального протесту. 1 лютого обіцяють на одну годину частково, без шкоди для виконання оборонних замовлень, призупинити роботу українських підприємств. Але це реалізують, якщо влада не відреагує на вимоги, йдеться в заяві організації. І про це пише Forbes. А вимоги, зокрема, такі. Пропонують президенту та уряду на законодавчому рівні позбавити права усі правоохоронні органи, крім Бюро економічної безпеки, розслідувати економічні злочини. Також вважають, що необхідно створити комісію, яка б оперативно реагувала на подібні справи, як із Мазепою. І також «Маніфест 42» пропонує Зеленському оприлюднити власну позицію, зокрема про обшуки на території підприємства Мазепи, без ухвали суду. І є ще одна подія, яка пов'язана із Мазепою. Щоправда, на судову справу вона, ймовірно, ніяк не вплине. Сьогодні вночі згорів будинок родини Ігоря Мазепи у селі на Чернігівщині. За інформацією компанії «Конкорд Кепітал», бізнесмен народився в тому селі, часто бував у будинку з дітьми та родиною. І за попередніми висновками ДСНС, ймовірною причиною пожежі став недолік конструкції і порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Ніхто через пожежу не постраждав, а правоохоронці відкрили кримінальне провадження і з'ясовують тепер, що сталося. І це не все про кримінальні теми. На жаль. В лимані Донецької області ДБР розслідує також справу про розстріл двох цивільних жінок та двох поліціянтів нацгвардійцем. Про це стало відомо вчора. За попередніми даними, 20 січня у лимані жінка викликала слідчо-оперативну групу і йшлося про конфлікт з військовослужбовцем. Через деякий час з поліцейськими, які виїхали на виклик, зник зв'язок. А наступного дня на місце події виїхала інша додаткова група поліцейських. Вже там вони виявили тіла двох своїх колег з вогнепальними пораненнями та тіла двох цивільних жінок. Про це розповіла речниця теруправління ДБР в Краматорську.
Вбиті жінки – це жінка пенсійного віку та її дочка. Про можливі причини та мотиви у ДБР поки не повідомляють. Нацгвардійця затримали, справу розслідують за двома статтями – умисне вбивство та посягання на життя правоохоронців. Відмовитися від території, щоб припинити війну. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Він вважає, повинен бути компроміс. І віддати частину території України Росії – це єдиний спосіб припинити війну. Крім того, Фіцо ще раз наголосив, що виступає проти членства України в НАТО. Це він розповів у суботу в інтерв'ю словацькому суспільному мовнику. Ще раз підтвердити свою позицію проти заявки України на вступ до НАТО Фіцо планує під час зустрічі 24 січня в Ужгороді з прем'єр-міністром Шмигалем. В МЗС України відреагували на такі заяви. Речник МЗС Ніколенко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що не може бути компромісу щодо територіальної цілісності. І без безпеки в Україні не буде безпеки ні в Словаччині, ні в Європі загалом. Взагалі, що відомо про Фіцо? Він проросійський політик. Прийшов до влади в грудні минулого року після того, як його партія СМЕР перемогла на виборах восени. Фіцо раніше пообіцяв припинити військові поставки в Україну та прагне до мирних переговорів. Він також критикував санкції проти Росії, виступав проти прав ЛГБТК+, та захищав національне право вето в ЄС. Це риторика близька до лідера Угорщини Орбана. І як не дивно, минулого тижня Фіцо висловив підтримку Орбану в блокуванні пакету допомоги ЄС Україні на 50 мільярдів євро. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відвідав Київ вперше після призначення. У столиці сьогодні він зустрівся з президентом Зеленським та своїм українським колегою Денисом Шмигалем. Вони обговорили всі аспекти двосторонніх відносин. Після завершення переговорів Зеленський назвав їх дуже продуктивними та повідомив про новий польський оборонний пакет. Є нова форма нашої взаємодії заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. Це польський кредит для України. І також президент Зеленський обговорив із польським прем'єр-міністром можливості майбутнього спільного виробництва зброї. Ніхто в Польщі не має сумнівів. Треба всіми доступними засобами підтримати Україну в її боротьбі з Росією, бо ставкою в цій боротьбі є також безпека Польщі, польського народу. Туск заявив про те, що Польща приєдналася до декларації G7. Метою документу є мобілізація демократичних держав для підтримки України. За словами прем'єр-міністра, Польща підтримає швидкий вступ України в ЄС. І також Туск звернувся до нейтральних лідерів європейських країн із закликом допомогти Україні. Нагадаю, що у вересні колишній польський прем'єр Моравецький казав, що Польща не передає зараз зброю Україні, бо зосередилася на переозброєнні власної армії. Востаннє публічне повідомлення про передачу зброї Україні від Польщі було у червні. На цьому поки в мене все. Залишайте власні думки про сьогоднішні новини під цим відео та підпишіться на канал, щоб не пропускати наступних випусків «Несеться».